Бісмілля, вассаляту вассаляму аля расулілля. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, яке триває вже більше місяця, напередодні благодатного Рамадану хотів би звернутися до всіх муфтіїв, глав ради улемів, духовних лідерів та людей знання у всіх мусульманських державах. Вельми шановний пане муфтію, вельми шановний голова ради улемів, вельми шановні духовні лідери та люди знання, вітаю вас вітанням ісламу. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Ми, мусульмани України в Криму, після окупації рідної землі в 2014 році опинилися у важкій ситуації, оскільки, по суті, пережили чергову депортацію в умовах сучасної гібридної війни, розв'язаної Росією. За 8 років окупації Криму нам вдалося з волі Всевишнього з нуля організуватися та кристалізуватися в духовну інституцію та управління, що об'єднує десятки громад по всій материковій частині України. І здавалося б, наше управління почало знов давати плоди та результати після трагічних подій окупації батьківщини, займаючись потребами мусульман України загалом та Криму зокрема, як Росія вже розв'язала відкриту, повномасштабну війну з неба та землі проти України, яка, звичайно, безпосередньо торкнулася мусульман вже котрий раз. Слід зазначити, що сьогодні це відкрита, дика війна проти людяності та людства, коли обстрілюють житлові квартали та гуманітарні коридори, авіаударами б'ють по лікарнях, пологових будинках, дитячих садках та школах, гвалтують жінок, вбивають мирне населення та журналістів. Ісламські громади України, як і все населення, зазнали впливу війни. Тисячі мусульман опинилися під обстрілами та бомбардуваннями. Обстрілюються мечеті, в яких ховаються люди. На сьогодні пошкоджено щонайменше 3 мечеті. Десятки тисяч мусульман, здебільшого жінок та дітей, вимушені були покинути свої домівки та виїхати в інші регіони України або за кордон. Мусульман, що опинилися на тимчасово окупованих росіянами територіях, почали переслідувати, заарештовувати та піддавати тиску та тортурам, примушуючи підписувати згоду на співпрацю з окупантами або вбиваючи за відмову. Так нам вже відомі випадки викрадення активних людей, зокрема і релігійних діячів на підконтрольних окупантам територіях, наприклад, в Херсонській області. Їх піддають тортурам, примушуючи підписувати згоду про співпрацю. Така практика, на жаль, ведеться в Росії багато років. З 2014 року ця каральна машина застосовується щодо мусульман, кримських татар в окупованому Криму. Шантаж та катування електричним струмом – це звичайна практика вже на протязі 8 років російської окупації. Кримські татари, корінний мусульманський народ України, зазнає геноциду з боку Росії майже 3 століть. Це окупація Кримського півострова Російською імперією в 1783 році, в результаті чого були засуджені до масової кари та вбиті десятки тисяч мусульман Криму. Ще декілька сот тисяч вимушено покинули свої землі та домівки. Це масові вбивства і репресії мусульман радянською владою, включаючи муфтія Номана Челебіджіхана. Хай помилує його Аллах. Рахімахуллах. Це депортація всього мусульманського кримсько-татарського народу у 1944 році в Середню Азію та на Урал, під час якої загинуло більше третини народу. Це окупація Криму у 2014 році та постійні арешти і переслідування мусульман в Криму. Напередодні війни в місцях позбавлення волі перебувало щонайменше 84 мусульман Криму, більшість яких вже засуджено до величезних тюремних строків на 13-18 років лише за розмови в мечетях.
За 8 років окупації в Криму постійно проводяться обшуки в мечетях, медресе та будинках мусульман. Імамів місцевих громад погрозами та величезними штрафами примушують бути підконтрольними російській окупаційній владі. Все це ще раз підтверджує, що ця війна безпосередньо в першу чергу торкнулась мусульман, кримських татар. І йде вона вже 8 років. А сьогодні Росія вже проводить геноцид усієї України та всієї української нації. Але ж це не все. Під небезпекою опинилась Європа і весь світ через амбіції однієї людини, ім'я якої буде в історії поряд з такими тиранами, як Фараон, Фіраун, Ленін, Сталін та Гітлер. Згадуючи слова нашого улюбленого пророка Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха, віруючи у своїй взаємній доброті, підтримці та співчутті, як одне тіло, коли страждає одна з кінцівок, все тіло реагує на це неспанням і лихоманкою. Звертаюсь, перебуваючи тут, у столиці України, в Києві, в мечеті, який вдень та вночі бомбять і обстрілюють, особисто до вас з проханням про допомогу. Ваша молитва, ваші дуа, ваша інформаційна підтримка важливі для нас. Ми також просимо вас напередодні благодатного місяця Рамадан про гуманітарну допомогу, враховуючи ту катастрофу, в якій опинилась вся наша країна. Абу Гурейра, радіяллаху анху, передав, що посланник Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, сказав: хто полегшить труднощі віруючого в цьому світі, Аллах полегшить його труднощі в день Воскресіння. Тому, хто допоможе людині в скруті, Аллах полегшить йому в цьому світі і в майбутньому. І нехай примножить Всевишній ваші благі прагнення та діяння та віддасть у багато разів більше у цьому та майбутньому житті. І користуючись нагодою, вітаю вас з наступаючим благодатним місяцем Рамадан. Куллю амін ва антум біхейр. Нехай цей великий місяць посту принесе благо і благодать всій нашій уммі, всім нашим країнам та Україні зокрема. Нехай Всевишній збереже мир у всьому світі та припинить зло та несправедливість тиранів. Амінь. Ва саллі Аллаху аля набіїна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.